Ну, насправді, засідання Радбез ООН – це найкраща можливість якраз зрозуміти позицію країн, зрозуміти, хто в умовному російському таборі, а хто готовий щиро допомагати, тому що представник кожної держави мав виступити із промовою, ну і якраз мав чітко визначити свою позицію, чітко її підкреслити, сказати, наприклад, ну, а як вони розцінюють дії Москви, яка призупинила участь у зерновій угоді, чи, наприклад, чи вірять вони звинуваченням на адресу Києва. Ну, і зараз маємо можливість з вами разом в усьому розібратися. Ну і перша позиція важлива, це якраз заява Росії, яка каже, що формальним приводом для призупинення її участі в зерновій угоді стала начебто атака дронів на її кораблі, які задіяні в організації безпеки зернового коридору, були атаковані у Севастополі. Ну і представник Москви просто під час засідання Радбезу заявив, що атаки були з Одеси і з борту одного з цивільних суден, яке саме рухалося зерновим коридором. Ну і важливо зараз це обговорити, тому що просто під час засідання не тільки представники європейських країн, але і високопосадовці Організації Об'єднаних Націй у своїх виступах фактично спростували ці меседжі. Говорячи про звинувачення з приводу неправомірного використання вантажних суден у військових цілях, але жодне судно не знаходилося в коридорі в ніч на 29 жовтня, коли стався напад, і жодне судно не повідомило про інцидент у вихідні дні. Та й сам коридор – це просто лінії на карті. Коли судна, що беруть участь у Чорноморській зерновій ініціативі, не перебувають у цьому районі. Коридор не має особливого статусу. Це не щит, це не притулок, це не заборонена зона. Ну і таким чином, і про це відверто сказав, наприклад, представник Франції, інцидент у Севастополі, навіть якщо він і був, а це теж офіційно не підтверджено, не з'ясовано, був лише приводом для Росії, для того, щоб повідомити про свої рішення, яке, скоріш за все, вона прийняла раніше. Ну і тут цікаво сказати, що з усіх країн, які зараз представлені у Радбезі, лише одна, і те країна не європейська, а африканська, під час дискусії сказала, що можливо Організації Об'єднаних Націй і варто розслідувати цей інцидент. Ну а європейці якраз говорили і від них лунали такі слова, як, процитую, дезінформація, маніпуляції, ну і таке інше. Ну і позиція України теж, вона була озвучена в тому, що Кремль давно готувався до припинення транзиту, давно хотів це зробити, ну і таким чином, скоріш за все, просто використав привід. Ми обурені, але не здивовані оголошенням Росії про припинення її участі у Чорноморській зерновій ініціативі. Ці заяви не прозвучали раптово, оскільки Росія ніколи не відмовлялася від загострення продовольчої кризи як інструменту тиску та шантажу на світ. Раніше ми вже чули російські погрози вийти з ініціативи. І як далі діяти в цій ситуації? Варіантів насправді, і про це говорили під час Радбезу, небагато. І головний, і це в тому, що в чому сходяться усі європейські країни, що не треба погоджувати чи шукати якусь іншу угоду, а треба якраз відновлювати дію тієї, що вже була укладена, тому що вона є максимально ефективною. Ну і про це свідчать, зокрема, і цифри. Бо поки ця угода діяла, світові ціни на продовольство стабільно падали. Ну а щойно Росія зробила заяву, що вона з угоди хоче вийти, то ринок миттєво відреагував, і ціни на продовольство пішли вгору. Росія знову демонструє свою готовність перетворити продовольство на зброю. Її дії безпосередньо впливають на країни з низьким і середнім рівнем доходу, підвищуючи світові ціни на продовольство та посилюючи і без того жахливу гуманітарну кризу щодо глобальної продовольчої безпеки. Чорноморська зернова ініціатива має тривати. Довіра між різними країнами була важко створена. Її можна легко втратити, якщо ми не зробимо активних кроків просто сьогодні. А те, що пропонують зараз Україна і Туреччина в координації з інспекторами ООН, це відновити хоча б огляд тих суден, які вже накопичилися в Босфорі, хочуть пройти зерновим коридором. Але у відповідь на цю інформацію представник Москви відкрито просто під час Радбезу заявив, і знаєте, тут цікаво, що Росія у такому випадку запроваджуватиме власний додатковий контроль у морі. Ну і маю сказати про висновки. По-перше, Москва не виходить із угоди, а поки що каже лише про призупинення своїх
своєї участі. Ну, а це означає, що Росія і далі буде торгуватися, поки що навіть не озвучуючи формально, а що вона хоче, втім, буде виторговувати якісь умови для того, щоб відновити, теоретично відновити зерновий експорт. Ну, і таким чином, і світ, і Сполучені Штати шукатимуть інші варіанти реакції, варіанти впливу, і, на жаль, ситуація настільки складна, що їх не можна знайти лише на засіданні Радбезу ООН, лише під час дискусій Сполучених Штатів з їхніми партнерами. Втім, світ, і це засідання Радбезу ще раз це продемонструвало, ті варіанти все одно шукатиме. І шукатиме варіанти відновити дію Стамбульської зернової угоди. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».